Пане Юрію, трохи ще про дрони, на тому, на чому ви спеціалізуєтесь найбільше. Ми розуміємо, що оператор дронів – це і взагалі безпілотні літальні апарати – це очі наших артилерістів, і не тільки. І от ми сьогодні згадували, що у п'ятницю Кабінет міністрів підтримав постанову, завдяки якій буде збільшено та спрощено виробництво дронів в Україні. Якщо ви ознайомилися із цією постановою, які привілегії можете виокремити щодо саме виробництва безпілотних літальних апаратів на території нашої країни? Власне, суть постанови, скажу відверто, ще не вдалося прочитати. Я намагаюся за цим слідкувати, але, як ви розумієте, не завжди є час. Але якщо казати про такий проект, як армія дронів, він уже зараз почав ефективно працювати. Основна його суть – це за рахунок різного фінансування, в тому числі і державного, забезпечити безперебійне постачання кращих технічних засобів на лінію фронту. А це перед собою передбачає підтримку українських виробників як приватних, так і державного сектору Укроборонпрому. Треба розуміти, що це не відбудеться за найближчі тижні, там миттєве насичення лінії фронту. І ще деякий час доведеться допомагати українцям, волонтерам, за що ми їм щиро дякуємо, що передають нам цивільні коптери, збирають не кошти. Я маю на увазі Мавіки, Мавіки 3Т. Але якщо казати в перспективу найближчих місяців, за рахунок державного фінансування мають збільшити знадходження війська коптери цивільного призначення, за рахунок яких здійснюється дорозвідка, а також нанесення вогневого враження, і мають піти в серійку виробництва саме українських зразків ударних БПЛА. Зараз вони є в певній кількості, яка застосовується в смугах. Але якщо, вірніше, не якщо, а коли ця програма запрацює на повну потужність, ви побачите зовсім іншу динаміку по знищенню ворога на лінії зіткнення саме за рахунок безпілотних авіаційних комплексів. Вона вже зараз зросла, в перспективі це буде прям значне посилення діючих вогневих засобів. Єдине, про що варто сказати, я зазвичай зауважую про це, що безпілотні авіаційні ударні комплекси не підміняють собою жодний тип озброєння. Тобто не можна підмінити артилерію, не можна підмінити авіацію, не можна підмінити броньовану техніку. Це все працює, якщо разом, так? Відповідно, БПЛА посилює значно як піхоту, так і ті вогневі засоби, які є, допомагає вести контрбатарейну боротьбу. Але варто розуміти, що нам необхідна допомога наших партнерів оперативна і технікою, і вогневими засобами, і боєприпасами до них. Тому БПЛА не підміняє, а посилює, і значно посилює.